середині вологої. Це 2 дні після культивації посівна. Це те поле, де я знімав відео про культивацію. І тут видно, що це такі. Сьогодні 7 травня сіємо сою. Отак підготовлений ґрунт. ДЗ-шка сіємо 3-6. Культивував я пару днів назад. Зверху підсохло, а всередині є волога. Сіємо сою сорта Поло по 130 кг. Оброблена бактеріями інокулянтом Optimize 200 плюс 60 кг удобрення в рядок дає. Закультивував м'яко, звісно, трактора приходиться ловити, буває таке, що його туди-сюди вводить. Сівалку вимілив, щоб глибоко не лізла, ну все одно містами пойде глибоченько. Значить, культивував так же, як у тому моду, а воно трохи чи глибше вийшло, чи хто знає. Ну, отак. Перекриті я стараюсь робити один рядок, або взагалі не один, і плюс через кожних 4 сівалки вставляю технологічну фолію для обрискоча, щоб тоді не б'ять, не зміряти. На розворотах я не останавливаюся, піднімаю на ходу речагу вверх, і сівалка сама піднялася, виключилася, розвернувся. Край відсіваю 4 сівалки, мені цього достатньо для розвороту. Раніше, коли підвели було перероблено, працював 5, і то єди вкусувався. А зараз 4, більш ніж достатньо. Сію на 6-й передачі. І тут, як ви можете бачити, як робить двойна цепка за сівалкою. Загортає хорошо, не видно практично ні слідів, нічого за колесами. Зерно теж все заховане. Всім пока, спасибо за перегляди, підписуємося на канал і буде далі.